Одного з підозрюваних у побитті журналістки Тетяни Чорновол можуть відпустити за ґрат. Нагадаю, 2 тижні тому Печерський суд затримав 4, а згодом іще одного на 2 місяці під час розслідування справи. Андрій Насіковський пустив до себе переночувати головного підозрюваного, знайомого Сергія Котенка. Докладніше Ірині Заєць розповіли його родичі та друзі. Свято таке велике, то приготувала домашню їжу. Вперше по святах вона несе йому передачу, бо в СІЗО були вихідні. Тут, де приймають гостинці, для тих, чиєї провини ще не доведено, свої правила. Беруть не все, в черзі можна чекати годинами. Ми домашні її приймали. Я сьогодні вранці всю ніч готувала. Давайте я вже возьму. Домашні ще не взяли в СІЗО, доводиться їсти самій із дівчиною сина. Це Олеся, наречена Андрія Насіковського, одного з підозрюваних у побитті Чорновол. Ось та сама квартира, куди напросився переночувати далекий товариш Андрія Сергій Котенко, головний підозрюваний, власник Порше за дорученням. Дівчина розповідає, спершу дзвонив їй, бо Андрієвого номера не мав. Коли мені позвонив вночі, я цьому не придала значення. Ну, я знаю, що Сережа такий парень ночний, тобто для нього ніч – це активний образ життя. У мене є всі входящі дзвінки, і у мене є також сообщення Сережі і дзвінки Сережі, які підтверджують те, що дійсно номер був відправлений. Тобто до цього моменту Сергій навіть не знав номер телефону Андрія. Далі, як у страшному сні, згадує дівчина, спочатку повідомлення у Фейсбуці про те, що він шукає Котенка. Андрій набрав мене по телефону і сказав мені, що нічого тобі не буду розказувати по телефону, розкажу, коли ми з тобою зустрічемося. Але боюсь, як би він мене не втягнув в якесь нечисте діло. Потім виклик в райвідділок, обшук і того самого дня затримання на 2 місяці. Парковка на звичному місці, продуктовий магазин, власний будинок, заняття з англійською, звідки він повернувся знов додому. Таке алібі Андрія Носіковського на вечір, коли побили Тетяну Чорновол. Це могла зафіксувати камера відеоспостереження, підтвердити продавці та, власне, вчителька англійської і консьєржка. Однак свідчень майже не залишилося і свідки не говіркі. Відео не збереглося, вчителька на суді підтвердила, заняття англійською в них таки було, але від інтерв'ю відмовилася, а консьєржка каже, що нічого не пам'ятає. Ну, в той день, правильно, і днем я бачила, і тут же якраз він виходив, заходив, бачила. В 10 годин, чи в 11, чи пів десятого, цього я не знаю. Після раптового арешту життя родини поділилося на до та після. Це не життя, це існування. Мені хотілося б бути сліпою, глухою, щоб цього всього не бачити і не чути. Прискорити перебіг слідства могла б сама постраждала Тетяна Чорновол. Її про це неодноразово прохали і захисники, і друзі підозрюваних. Однак вона весь час відкладає дізнання, бо їй не сила. Зробили ніс абсолютно з нуля, бо в моєму носі нічого не залишалося. Він був набитий ватою, просто як іграшковий зайчик. А такий серйозний струс головного мозку, який був у мене, вимагає лікування як мінімум місяць, а то й 2 місяці. Захисниця Андрія Носіковського каже, від дня затримання сьогодні його вперше допитали. А завтра апеляційний суд має вирішити, чи сидітиме він і далі. Ірина Заєць, Олександр Альбінський, програма «Вікна», СТБ.